Добрий вечір, Славутич. У нас в гостях мер міста. Для чого ви, мабуть, знаєте, Юрій Кирилович? Ви відповідаєте на запитання, які в нас є. Ви згодні? Добрий вечір, Славутич. Дуже радий вашій активності, дуже радий, що є запитання. З задоволенням на них відповім. На які не буду знати відповіді негайно, будемо її шукати і разом домовляти, що з цим робити. Вчора була розмова, що діти добре влаштувались у Польщі і не збираються повертатись. І діти навіть звикли. Сусідка розмовляла з дружиною, і вона казала, що поки війна в Україні йде, жителі сусіднього котеджу з двома дітьми повертатись не збираються. А взагалі влада має приблизно хоч цифри дітей та вчителів, які виїхали за кордон або в Західній області, кількість дітей. Може, ради економії і не запускати всі школи та дитячі садочки, і не робити бомбосховище спеціально для шкіл та дитячих садків? Декілька пунктів в цьому питанні є. Перше, ми знаємо, скільки виїхало, ми знаємо, де вони знаходяться, і ми розуміємо, що хтось з них не повернеться. Саме для цього ми запроваджуємо, якщо буде офлайн, гібридну систему навчання, тобто дитина, яка знаходиться за кордоном або за межами Славутича, але має бажання навчатись в онлайні, буде отримувати доступ до онлайн-навчання. Ті, хто будуть в Славутичі, якщо нам дозволять працювати в офлайн-режимі, будуть відвідувати відповідно навчальний заклад. Якщо в нас ми побачимо, що не повернулись, бо все буде зрозуміло на початку осені, багато людей, звичайно, ми один із закладів, можливо, призупинимо діяльність на цей період. Це об'єктивні речі, це зрозуміло. Ну, війна, економія, що да. Все треба робити. Сьогодні, навпаки, є запит, відкривайте додаткові дитячі садки, бо у людей є діти і вони вже не можуть віддати в ті садочки, які працюють, в яких є сховище сьогодні, яке відповідає всім необхідним критеріям для роботи дитячого садочку. І ми плануємо найближчим часом відкрити ще декілька груп в інших дитячих садках, де є така можливість, це називається система трьох стін, коли діти можуть бути в коридорі під час тривоги, там для них облаштовані місця, де вони можуть сидіти, навіть лягти, якщо це час відпочинку. І ми будемо збільшувати кількість місць в дитячих садочках, на це є запит. На це є запит. Треба розуміти, що дитячий садочок, в якому немає укриття, він може відкрити максимум 3, ну може 4 групи, а зазвичай взагалі 2. Тобто у нас суттєво зменшується кількість дітей в цьому дитячому садочку. Тому про дитячі садочки, що вони будуть обмежені в кількості відвідування, не йдеться сьогодні, бо ми маємо обмеження саме такі. Повертаючись до шкіл і укриттів в школах, на які ми зараз витрачаємо кошти для того, щоб там зробити, перше, санвузли нормальні, якими можна користуватись, друге, освітлення, в тому числі з автономним режимом роботи, ну і третє, хочемо, щоб там був інтернет врешті-решт, ну і трошки навести порядок, поприбирати, обезпилити. То якщо ми візьмемо наші навчальні заклади, школи, то це укриття не лише ж для дітей. Третя школа, перша школа активно використовувалась в перші тижні вторгнення під час сирен людьми. Люди ними користувалися. Зараз ми всі заспокоїлися і вважаємо за непотрібне ховатись в укриття. Добре, коли хоч не просто не реагуємо, а знаходимо собі більш безпечне місце. Але взагалі ці укриття використовувалися людьми. Київський квартал, наприклад, не має своїх укриттів, і вони ходили в третю школу. Тому ми облаштовуємо укриття не для дітей виключно, ми облаштовуємо укриття як такі взагалі для людей, щоб людям було комфортніше в них знаходитись в разі потреби. Тому тут ми не витрачаємо зайві кошти, бо ці укриття об'єктивно потрібні, і ми їх будемо використовувати в майбутньому. А щодо наповненості шкіл, все покаже вересень, а в першу чергу все покаже система, якою ми будемо користуватись для навчання. Чи буде це офлайн, гібридно, як ми бачимо, з онлайн-трансляцією, чи нас залишать виключно в онлайн-навчанні. Тобто ученики, які знаходяться навіть за кордоном, можуть навчатися в нашій школі? Саме так. Саме таку систему ми хочемо запровадити. Стоїть камера, мікрофончик у вчительки, вона розповідає тим, хто знаходиться в класі, запитує у них, а ті, хто по той бік екрана, бачать все це. Да, з ними буде трошки важче, мабуть, задавати їм запитання під час уроку, тому запитання вони будуть отримувати також в онлайні, через електронну пошту, чи через Google кабінет.
Але будуть. Трошки більше роботи вчителям, але знову ж таки це сервіси, це послуги для наших дітей. Людина, яка гарно знає наше місто, каже, що у вас є ще одна можливість відкрити центральне бомбосховище замість відкритого басейну, який зарили, там пісок, якщо його вирити, то поставити зверху перекриття, то там буде велике бомбосховище для всього міста. Ну, трошки більше, ніж просто вирити пісок, викорчувати дерева, прибрати асфальт, прибрати благоустрій, відрити це все і зробити якісне накриття зверху, щоб все було безпечно. Ну, цей проект може бути, це центр міста, і ми можемо справді там відновити укриття. Для цього треба чимало коштів. У нас є укриття, яке ми взагалі можемо використовувати вже сьогодні. Справжнє бомбосховище єдине в Славутищі – це в лікарні. Але до нього ще треба добігти. Так само і в центрі міста будемо вивчати, яка є потреба саме в цій частині. Мені здається, що все-таки бомбосховище для Славутища більш важливіше в зоні там, де люди знаходяться постійно. Або помешкання, або як ми зараз шукаємо для дитячого садочку. В одному хочемо зробити з підвалу укриття, а в іншому хочемо зробити окреме справжнє бомбосховище. І ми навіть записали таке дуже емоційне відео, звернення. Да, особисто я приймав тому участь до різних міжнародних організацій про допомогу. Давайте разом влаштуємо для славутичських дітей ці укриття. В одному садочку в підвалі, в іншому садочку взагалі окрема споруда, яка була б також безпечна. Але за таку пораду, за таку ідею в центрі міста ми її вивчимо обов'язково, зрозуміло, що там вже є основа, там є стіни, треба зробити дах, який відповідати буде, і засипати землею, як це вимагає. Але маємо розуміти, що тоді на певний період благоустрій в центрі міста буде порушено. Ради безпеки, чому б ні. І не забувайте, до речі, що крім стін, стелі і підлоги, ще треба санвузли, ще треба вода. Вода підведена. Можливо, є. Це треба вивчати, це все не є так просто, але за рекомендацію дякую. Рекомендація ще одна. А чому не зробити нам у центрі міста виставку розбитої техніки та машин? Ну, навпроти в поліклініки. Це модно зараз. У Польщі зробили таке, у Києві є. Я знаю, що там вже збирають. Да, ми вже підібрали трошки спаленої техніки, яка була вздовж дороги до 14 кілометра на наших блокпостах. Саме цю техніку я дав команду зібрати і виставити на цьому майданчику. У нас ще є декілька одиниць техніки. Ми думаємо над цим. Можливо, і справді це буде доречно, наприклад, до Дня Незалежності, щоб ми провели навіть невеличку акцію, розповіли про що це, чому ця техніка була спалена, в яких умовах, при яких обставинах, щоб люди, які не мають цієї інформації, просто її отримали. Тому ми плануємо таку акцію, вже частково техніка там знаходиться. Немає, на жаль, у нас танку ворожого спаленого. Можливо, позичимо, дадуть нам в тимчасове користування, щоб всі побачили, що таке спалений орковський танк. Говорять, Михайло Коцюбінським є. Ну, десь там, в лісу. Ну, чому б ні? Гарна ідея. Я думаю, це таке місто для Дня Незалежності дуже буде інтересно побачити і славучанами, і гостям нашого міста. Вопрос, на який я навіть не знаю, будете відповідати чи ні, а чому депутати не прийняли до уваги розглянути звернення від мешканців міста, які проти перейменування проспекта Дружби народів? Буду відповідати. Я сьогодні давав коментар одному з інтернет-видань чернігівських щодо цього. Дивіться, ми процес декомунізації розпочали вже давно. Те, що було пов'язано безпосередньо з комуністичним режимом. Може, без Мінська, це вже всі бачать, але Мінська ми немає. Ми пішли в цьому році далі, після повномасштабного вторгнення, після того, що ми побачили, що робить російська армія в мирних населених пунктах, ми розуміємо, що наступний етап – це дерусифікація, так звана, і спадщина радянська. Ми провели опитування серед мешканців, зробили це ще весною, і отримали відповідь переважно більшості людей, що перейменовувати треба. Хтось сказав, давайте це зробимо вже після війни, після нашої перемоги, можливо, з'являться ще герої. Тоді була така емоція, там, Бучанський квартал, Гостомельський квартал, тобто те, що нам боліло тоді, те, що було імпульсивно. Ми проводили паралельне опитування, коли отримали гуманітарну допомогу, і ті ж відповіді ми чули, як і ваші. Да, тому ми провели ці опитування, люди сказали, да, треба перейменовувати. От переважна більшість сказала да.
по термінам, коли це робити зараз чи пізніше, були розбіжності. Але те, що перейменовувати, да. Дали свої пропозиції, ми їх опрацювали і почали працювати з експертами, з архітекторами, з тими, хто займається історією, щоб ми все-таки системність, славутості зберегли. Про що йдеться? Якщо у нас російські міста, московський, Невський і Белгородський означали систему російських міст, то ми маємо залишити якусь систему. Чи це система європейських міст, чи європейських країн, які нам допомагають. Або це взагалі місцевості якісь, які теж пов'язані. Там ми отримали врешті-решт Дніпровський, Поліський. Десна – це… Річка і місцевість. Тобто в систему якусь ми все завели і отримали цю систему. І люди проголосували через рішення сесії, депутати дали доручення виконкому провести голосування електронне, на кшталт бюджету участі, всі могли долучитись. Ми навіть дали більше часу, ніж домовлялись, продовжили цей термін голосування. Дали можливість голосувати не лише в онлайні, але прийти в виконком, проголосувати особисто, проявити свою активність. І за весь цей період була можливість, в тому числі, подати свій варіант. Вона була. Все, мій варіант такий не перейменовувати. Чомусь за весь цей період такої кількості голосів не перейменовувати ми не зібрали. А от за 30 хвилин до сесії ми отримали звернення, більше 80 підписів, а давайте не будемо дружбу народів перейменовувати. Ну це ж дружба народів, це ж добре. Дружба, це ж добре. Ну ні, за всіма народами. Я думаю, що ми маємо осмислити і зрозуміти, що від цієї радянщини треба відмовитись, тому що ми бачимо ціну цієї дружби народів. Дружба народів Росії, Білорусі і України. Ціна війна в Україні, хлопці, ціна от цієї дружби. В землі. Оце ціна дружби народів. Да. То що, залишаємо дружбу народів? Чи може все-таки відійдемо від неї? Бо це гарна фраза, гарний слоган дружби народів, який ми намагаємося захистити. Кажемо, ну треба перейменовувати, це дружба народів. Тільки ціна цієї дружби дуже висока для нас. Тому на сесії я депутатам сказав про те, що є таке звернення, але ще раз повторюю, був час для того, щоб проявити свою активність. І треба переосмислювати, чому ми це робимо. Ну так, вчора було прийнято рішення, і ми маємо відповідні зміни. Будь ласка, слідкуйте за публікаціями. Тепер ми з вами, принаймні, мешканці трьох кварталів, будемо жити в інших кварталах. Нічого критичного в цьому немає. Ми проходили декомунізацію Ленінградський-Невський. Ленінградський-Невський. Да, нічого, все пройшло абсолютно спокійно, ніхто не витрачав зайвих ресурсів для цього. А якщо повертатись до табличок, таких і так немає сьогодні на будинках, і все одно замовляти треба нові, тому замовимо вже такі, як треба. Разом з тим ми пройшли перейменування наших будівель, які також були з російськими або білоруськими назвами, і вони мають тепер інші назви. І дали завдання відділу архітектури також попрацювати із нашим меморіальною стелою Дружби народів. Ми теж її відпрацюємо, вона теж повинна змінитися. Попрацюємо із меморіалом щодо воїнів-інтернаціоналістів, тому що і ці речі треба переосмислити. І ці речі треба переосмислити, розуміти, що робила радянська армія в інших країнах. Ми бачимо, що робить російська армія сьогодні в Україні. А про дружбу народів треба спитати у людей, які зараз воюють. І особливо у сімей, які мають вже загиблих дочерей, синів і так далі. Чому немає води? В локації є вода в Сухому озері. Вода в цій локації є, там є відповідне обладнання. Ми його протестували, щоб воно працювало на випадок аварійної ситуації, надзвичайної ситуації. З обладнанням треба попрацювати фізично, щоб з'явилась вода. Тестували його не один раз, все працювало. Якщо в даному періоді щось не працює, дам завдання перевірити і переконаюсь особисто, за декілька днів піду і попрацюю фізично, рукою накачаю відро води, щоб знати, що там все працює. Ну, казали, що во время тестування там води не було. Я був особисто присутнім, коли вода була. Була, да. Може, піднесли для вас, я не знаю. Я перевірю. Чому гендиректор лікарні на сесії ходить, а на роботу – ні? Гендиректор лікарні ходить і на сесію, і на роботу. В понеділок в нього був робочий день, він в понеділок вже закрив свій лікарняний, повернувся з лікарні, з відпусток, з усього, працює. Зараз іде перевірка лікарні. Є
Багато питань, відверто, багато питань до роботи нашої лікарні. Візит міністра показав безліч недоліків. Є певні протиріччя всередині адміністрації самої лікарні. Я думаю, що ми всі ці виклики подолаємо, наведемо лад і будемо рухатись далі. Тому що лікарня для нас великий виклик. Ми маємо 16 пакетів послуг, але це було зробити вкрай непросто. Кожен повинен собі віддати розуміння в тому, що це було зробити дуже непросто. І тепер їх треба захистити. А сьогодні я бачу, що є велике бажання у деяких великих діячів ці пакети втратити. Я цього не дозволю зробити, тому директор працює, в нього є завдання відповісти на всі питання, пройти перевірку, а далі будемо визначатися, як лікарня буде жити далі. Наближається опалювальний сезон, багато мешканців закупляють обігрівачі. А чи знають вони, що сеть не всюди може витримати? Чи не треба віддільну розетку виводити з центрального щита і з коридора для підключення саме обігрівачів? Ну, це так, як водонагрівачі, я так розумію. Да. Давайте ми дамо цю рекомендацію, тому що коли ти плануєш, що ти будеш використовувати в себе електроопалення на випадок критичний, навряд чи будеш ти його використовувати, коли є центральне опалення. Да? Тому що ти в будь-якому разі за нього сплатиш, ще додатково будеш платити за електроенергію. Тому це мова йде на випадок відключення, тому перевірити мережу треба. Краще мати окрему розетку безпосередньо з вузла воду в своїй квартирі, якщо є така можливість. Ще раз повторюю, це як електронагрівач води, як бойлер. Да. Місто бойлера, так. Да. От коли є бойлер, у всіх є окремо. Але якщо ми кажемо про таку ситуацію надзвичайно, то треба розуміти, що цим будуть користуватись всі мешканці. То чи витримують загальнобудинкові мережі? Велике питання, вони не витримують. І тут питання буде до управляючих компаній, які експлуатують наші будівлі, будинки. Ми маємо працювати із ними також, щоб обмежувати таке навантаження, інакше ми можемо навіть отримати пожежу, бо все можливо, перевантаження мережі, воно таке. Я вам скажу, що 2 тижні назад, друзі, в нас з Мінрегіоном була нарада щодо переведення України на електроопалення. Ну, така. Перша, проговорити, наскільки це можливо, з урахуванням того, що ми маємо розвиток електроенергетики, ми можемо розвивати атомну енергетику далі і мати відносно недорогу електроенергію замість імпортного дорогого газу. Тут, наприклад, Київська область, щоб лише 3 райони, Бучанський, Вишгородський і Броварський, перевести на електроопалення, лише для того, щоб підвести потужності до всіх населених пунктів цих районів без заміни мереж в самих будинках, потребують 57 мільярдів гривень інвестицій. Це нереальні гроші. Тому, коли ми кажемо переведення на електроопалення всього міста Славутича, це також мільйони і мільйони гривень, яких сьогодні немає ні в нас, ні у держави, ні у наших друзів, які б готові нам були допомагати. Це дуже дорога річ, якщо робити все це правильно. А ті, хто планує мати таке резервне опалення в себе, електричне опалення, будь ласка, перевірте свої мережі, проконсультуйтесь з фахівцями, зверніться до управляючих компаній, щоб вони також звернули увагу на будинкові мережі. Хоча повідомляю ще раз, що ми маємо сьогодні в опалювальному сезоні 22-23, 22-23 року два джерела енергії в централізованих мережах – це газ, сподіваюся, що він буде, і це біомаса, деревина на альтернативних видах палива. У нас буде працювати 2 котельні, тому Славутич в певній мірі застрахований від цього. Але від цього застрахуватись не можна. Ми розуміємо, що може бути все, що завгодно, і третій варіант зайвим не буде, якщо хтось має на увазі собі зробити електропалення. Хоча, ще раз повторюю, це дуже важко зробити в сучасних умовах тих мереж наявних, які у нас сьогодні є. І ще питання, тут може воно не до вас, може не до мера. Де отримати консультацію відносно нового трудового закону, який гарантує, який більше гарантій дає для роботодавців, і він поганий для робітників? Я почитав, це є питання. Я тоді задам точно таке саме питання, де можна провести консультацію по цьому новому закону, бо він дуже поганий для роботодавців. І дуже захищає робітників, які не хочуть так працювати. Так ви ж роботодавець. Я кажу, дуже поганий для роботодавців і дуже захищає робітників, тому що кожен читає свою частину, як він втрачає чи отримує. Не можна звільнити людину, якщо її немає там
менше ніж 4 місяці. Да. Я не уявляю собі історію, як цю людину не звільнювали раніше, якщо її 4 місяці немає на роботу. Там є чіткі критерії. А сьогодні роботодавець зобов'язаний надати 90 днів відпустки для своїх працівників без збереження. Без збереження. Але зобов'язаний. Без відпускних. 90... Без відпускних може. Да, але місце зберегти повинен. Так, раніше була норма, вона залишається за згодою адміністрації до кінця воєнного стану, але там за згодою. Можеш давати, можеш не давати. Ну, це те, я ж кажу, я роботодавець в даному випадку, то я кажу, то я тепер маю 90 днів гарантовано надати. А хто буде працювати? А як цю людину замістити, наприклад, в органах самоврядування або в державних органах? Ти не можеш взяти нікого на роботу, бо в тебе ця вакансія зайнята. А в приватній структурі ти ще можеш взяти замість цієї людини, якій ти не сплачуєш зарплату, або відпускні іншу людину і платити їй зарплату. Якщо ми кажемо про органи місцевого самоврядування, про державну службу, то там вакансія зайнята. Ця клітинка не вільна. Ти не можеш взяти на цей період іншу людину, а хтось має працювати. Тому в кожного своє бачення на ці зміни в законі. Юристи коментують в соціальних мережах, в інтернеті, дуже багато коментарів. Читайте, вивчайте. Якщо у вас є конкретні запитання, звертайтесь до юристів. Ми повинні навчитись жити при цьому змінному законодавстві. Роботодавці завжди будуть незадоволені законами про працю, бо вони вважають, що там дуже багато соціальних гарантій. А навпаки, робітники будуть вважати, що там дуже обмежені їх права, і роботодавець може з ними робити все, що завгодно. Цей конфлікт ніколи не вирішиться, тому що ми знаходимося по різні сторони. Роботодавець і той, хто виконує роботу. Так не буває, щоб всі були задоволені, тому що, ще раз повторюю, тут різні погляди. А коментарів достатньо в соціальних мережах, зараз з'явилося, його можна детально вивчити, почути фахівців, почути, що вони кажуть. Лише наголошую на тому, що кожен конкретний випадок краще консультуватись окремо з юристом. Да. Найдіть класного юриста. Класним фахівцем, так. Да. Бачите, роботодавцям теж не нравиться цей закон. Значить, гарний закон. Якщо всім не нравиться, значить гарний, значить, гарний закон. Всі питання ми вам задали, може би, щось пропустили, але наступний раз. Дякую. Дякую славутичанам, дякую вам за вашу позицію. Пам'ятаємо про те, що війна нікуди не поділа, що нам дуже важко. Я знаю, що погано проводяться соціальні виплати, не отримують своєчасно зарплату, особливо ті підприємства, які зав'язані на фінансування з бюджетів всіх рівнів. Тому що війна дуже дорога штука, і держава не може забезпечити все необхідне своєчасно, як це було в мирний період або в умовно мирний період. Тому терпіння нам всім, і перемога обов'язково буде за нами. Україна обов'язково переможе, бо в єдності наша сила. Дякую. Як можна швидше, ну не виходить. Сьогодні день народження. Дякуємо вам за відповіді. Сьогодні день народження Олександра Величенка, і тому зараз ви побачите програму, яку ми зняли з нашого архіву, яка присвячена герою Чорнобильської атомної станції. Перший герой Чорнобильської атомної станції. Дякую. Дякую.